Як невдаха виступав. Грицько Бойко. От, я вчора виступав. Ви б почули, як співав. Хоч немає слуху, я горлав щодуху. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Голос мій почули всі. А скінчив? Що сталося? З місць усі зірвались, сцену ледь не рознесли, а мене вхопили, аж на вулицю несли, і вже там набили.